першу чергу державність – це є устрій держави. Хто ми є, що ми маємо. Це є наш прапор, наш герб, наша конституція. Це те, що ідентифікує нас по цілому світу як українців. Тобто, власне, а державність – це є те, наскільки ми відчуваємо себе українцями, незалежно від того, де ми є. Я горжуся від того, що ми нарешті почали говорити про відновлення української незалежності, що нам не більше 30 років, що ми мали заснування ще за часів Руси нашої країни, тобто після того, коли відбулося хрещення Україна-Русі. Тобто в минулому парламенті, до речі, був законопроект зареєстрований, який чітко ідентифікував слово «Русь», що це є виключно наше українське слово, і потрібно його вживати тільки українцям, тому що ми маємо набагато більшу історію, ніж наші сусіди. Тому для нас, я нарешті рада, що ми починаємо говорити про корені нашої державності, яким більше 100 років. Які ваші враження від першої частини засідання, від урочистої? Ну, найперше, мені дуже, так знаєте, радісно, коли до нас приїжджає президент Литви і розмовляє українською мовою. Це ще одна ознака того, як ми в Україні повинні все більше і більше переходити на українську мову, розмовляти нею і пишатися, оскільки сьогодні нас ідентифікують у світі саме по українській мові. Також, власне, президентка Європейського Союзу, яка пані Мацола, яка ще раз сказала про те, що Європейський Союз буде підтримувати Україну і допомагати нам. Це ще одна, власне, ознака того, що ми не самі. Ну і, звичайно, саме трапетне – це нагородження наших військових хлопців і дівчат, які сьогодні тримають наші кордони. І оце хором імпровізоване з ЗСУ, які всі плескали, і Залужному, в тому числі, і президенту, і всім. Це, напевно, був такий, знаєте, саме емоційний момент. Які головні законопроєкти з сьогоднішнього порядку денного ви виділяєте? Ключове, звичайно, де будуть точитися дискусії, декілька законопроєктів. Перший законопроєкт, що стосується приватизації, я все ж таки переконана, що він не на часі. Мені би дуже не хотілося, щоб сформувалися якісь псевдокоаліції довкола цього законопроєкту, тому що він не є в такому форматі, який потрібен сьогодні для українського суспільства, і на місцях теж його не підтримують. Що стосується законопроєкту по газу, ще один буде дискусійний законопроєкт по газу. Власне, наразі там внесені певні зміни до повторного другого читання щодо підняття неможливості підняття тарифів для населення і щодо виділення коштів на НАК «Нафтогазу». І ще один законопроект, який, думаю, дуже позитивний буде, це по цивільному захисту, по тому, як ми маємо контролювати бомбосховища, де вони мають бути, як вони мають обліковуватися. Є законопроект по змінах до центрів зайнятості. Власне, тут є певні зауваження, оскільки є зміни в те, скільки днів людина може перебувати в центрі зайнятості, якщо вона шукає, які виплати будуть здійснені. Тобто, але, в принципі, порядок денний дуже насичений, про лікарські засоби теж будуть правки, ми будемо ставити певні правки на підтвердження. Я думаю, що буде такий, знаєте, плідний, конструктивний день.